На Росії четверо росіян зварилися у кип'ятку. Така подія трапилася у московському ТРЦ пори року на Кутузовському проспекті. Як повідомляють, розмі через прорив труби в укропі живцем зварилися чотири особи, а кількість постраждалих не уточнюється. Зокрема, трубу прорвало на цокольному поверсі у гастрономії. Усі загиблі були працівниками магазину. За цим фактом уже порушили кримінал. Наразі поліцейські затримали головного інженера приватної компанії, що обслуговує торговий центр 32 дев'ятичного чоловіка. Ловіка підозрюють у порушенні вимог промислової безпеки небезпечних виробничих об'єктів, що спричинило необережність, смерть двох і більше осіб.